Ой, біжу, біжу, мої дорогенькі. Ой, що ж сталося тут таке? Ой, а що в нас за ленем? Ой, Боже мій, зараз буду вас лікувати. Ти в нас хто? Ти мишка, да? Що болить у мишки? Животик у мишки болить. Зараз дамо тобі ліків. Так, ватки нікому не треба? Напевно, нікому. Так, на тобі отаку таблеточку. Да, хоп, з'їла. Молодчинка. Що у нашого Леніка болить? Рожки відвалюють. Рожки відвалюють. І зараз ми тобі рожки... О, трошки вже не болить, правда? Вже нормально. На тобі ще таблеточку від животика, все буде добре. Що у нас у лисички були? Хвостики животик. Хвостики животик. Так, тут, напевно, без клізми не обійдеться, бо то хвостики животик, то все разом. Опа. О, так, молодчинка. Що там у зайчика були? Що живуть? Що ви їли ці? Що ви снідали, що у вас всіх животики були? Щось таке, да? Вечірка вчора була. О, мої зайчики. Попили вчора. А що там у мишки? Вушки. Вушки, то напевно треба. День народження. Промиємо трошки вушки. От так ось. Ой, прекрасно. Давайте поаплодуємо нашому театру. Зарплату ви знаєте, де отримати, да? Ролі ісполняли. Так, давайте зараз будемо всі разом приймати дзвінок. Де ваші голоси? Алло? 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 Здрасте. Здрасте. Хто ви? Ростик. Ростик. Привіт, Ростик. Зустрінемо Ростика. Бачите, вже нікого нічого не болить. Ростик, в тебе животик не болить? Ні. Ні, і правильно, Ростик, тому що Ростик знає, що треба їсти, а що не треба їсти. А не так, як ви понаїдалися невідомо чого, не вистачає тут на всіх, розумієте, одне. Ростик, як називається ця казочка? Пам'ятаєш ти чи ні? Ай боліт. Бачиш, як все гарно? Але, запитання звучить не так. Ростик, скажи мені, у доктора Айболіта хто був найбільший ворог? Бармалей! Бармалей!